Ювілейна 5-та конкурс-виставка «Берегиня роду українського» цьогоріч зібрала роботи з усієї Запорізької області. На конкурс свої обереги надіслали близько 1500 учнів. Кожен експонат – особливий. Проте всі вони об'єднані однією ідеєю – оберігати добробут. Представлені роботи із таких природних матеріалів, як глина, дерево, лоза, солома, сіно, папір, тканина, солоне тісто. Це такі роботи, як ляльки, рушники, сорочки, ікони, писанки, хрести, домовички. Берегиня – це символ життя і родючості. Берегиня – це захисниця усього живого на землі. Вона оберігає маленьких дітей, оселю, сімейний добробут. Серед оберегів чимала кількість ляльок-мотанок. Їх створювали діти та підлітки. Та кукла, вона символізує нашу Україну, і віночки, вона як, ну, наша українка. Вона символізує, тому що у неї тут і віночок є, і вишиванка тут є. Я її зробила з мамою, ми тут робили підставку, украшення всякі. На виставці є унікальні роботи. Так, серед різноманіття технік зустрічається одна єдина керамічна берегиня, родом з Малої Білозерки. Чим вона відрізняється? Наверно, тим, що, во-первых, вона виконана з натуральних матеріалів, і це кераміка. Кераміка, сліплена дитячими руками, покрыта глазурью. Как мы видим, здесь показаны все наши украинские как раз обереги. Это и пшеница, и подсолнух, и мак. Символ, ну, сова у нас. Окрім того, у рамках виставки викладачі Центру художньо-естетичної творчості провели майстер-класи для найменших запоріжців, аби вони зробили обереги й собі. Пшено – це багатство, фасоль – це здоров'я, гречка – добробут, рис – добробут. І ми з вами зараз зробимо свою підковку, свій оберіг. Кращі роботи організатори відправлять на всеукраїнську конкурс-виставку «Знай, люби свій край», що відбудеться у Києві. Пізніше усі 1500 експонатів поїдуть бійцям на передову. Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5.